середи 3 серпня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Сьогодні президент Петро Порошенко розпочне офіційний візит до Малайзії. Це буде перша офіційна поїздка в історії взаємин двох держав. У програмі бізнес-форум, а також підписання низки двосторонніх документів. Крім того, президент України зустрінеться із прем'єр-міністром Малайзії Наджібом Разаком. Триватиме візит до 5 серпня. Після цього Петро Порошенко вирушить до Індонезії. Там візьме участь в офіційних зустрічах із керівництвом цієї країни. Напередодні в Україні відзначили День високомобільних десантних військ. На Житомирщині бійців ВДВ привітав президент Петро Порошенко. Він зазначив, що в сучасній історії вітчизняних збройних сил жоден важливий епізод не обходився без воїнів-десантників. З нагоди свята президент вручив державні нагороди та ключі від квартир. Також присутні на урочистостях вшанували пам'ять полеглих бійців. За час збройної агресії на сході країни загинуло 415 десантників. Президент наголосив, що ніхто не забере право народу віддавати шану українським військовим, зокрема на запланованому військовому параді до Дня Незалежності. Україна має чим пишатися своєю армією, своїми збройними силами. І військовий парад – це гарна нагода це продемонструвати. Україна має зміцнювати єдність, має зміцнювати патріотизм. Надія Савченко знову оголосила голодування. Цього разу на підтримку українських військовополонених. Про це народний депутат заявила на своїй прес-конференції. Савченко назвала війну на Сході політизованою та звинуватила владу у бездіяльності. Крім цього, розповіла про своє бачення перезавантаження країни. Подробиці у сюжеті. На підтримку українських полонених Надія Савченко знову готова голодувати. Планує відмовлятися від їжі аж до моменту, коли будуть позитивні результати. Одним із механізмів прискорення мого звільнення був протест голодом на бездіяльність української влади. Відсьогодні я знову оголошую голод на бездіяльність привладних всього світу щодо визволення українців із полону. Визволення військовополонених та припинення бойових дій на Сході Савченко вважає найважливішим завданням на сьогодні. Саму ж війну Надія назвала політизованою та звинуватила владу у бездіяльності. За цю саму політизовану в історії людства війну ви дасте відповідь так само, як і за Майдан. І цю війну треба закінчувати. Цей бардак треба закінчувати. Воєнний стан в країні нічого не змінить, а тільки дасть в руки корупції необмежений потік фінансування з бюджету, що буде вилучений з інших галузей і спрямований на війну. Надія Савченко переконана, країні потрібно закінчити перезавантаження, яке розпочалося ще за часів Євромайдану, та поділила своїм баченням з цього приводу. Розпочинати потрібно з Конституції. Після написання Конституції із блоковими законами виноситься на розгляд і затвердження їх на народному референдумі. Оскільки принцип поділу України на області, райони давно неефективний і тільки сприяє розвитку бюрократії і корупції, тому в Конституції, крім інших важливих пунктів, повинно бути прописано створення самоврядування адміністративних одиниць України за економічним принципом виживання і розвитку інфраструктури. Місцеві суди та прокуратура повинні обиратись на громадських слуханнях. Законодавчим органом Савченко бачить Народну раду із представників місцевих громад. А уряд повинні сформувати справжні спеціалісти та науковці. Ще Савченко вважає, варто зменшити вплив президента країни, перетворивши посаду на символічно-переставницьку для вирішення зовнішньополітичних питань. Оцінки вітчизняних експертів щодо роботи Надії Савченко як політика розійшлися. Зокрема, деякі політологи кажуть про чималий кредит довіри, який отримала народний депутат від українського народу. Ба більше, зі слів деяких експертів, низка опитувань свідчить, що рейтинг Савченко найвищий серед вітчизняного політикуму і випереджає президентський вдвічі. Між тим, інші політологи називають риторику Савченко комічною, зокрема, її плани щодо президентства, які вона називає необхідністю. Експерти ж нарікають, досвіду для такої посади у колишній льотчиці замало. Крім того, її вибуховий темперамент і військова жорсткість можуть не піти на користь України. Тож відповідні заяви називають зухвалими і непрофесійними. Політиком її назвати на сьогоднішній день неможливо і нереально. І заяви, які вона робить, вони можуть бути корисні тільки з точки того, як не потрібно що робити. Політика – це професія як журналіст. Там треба вчитися, треба мати досвід, треба розуміти, ці процеси відбуваються тільки тоді, виходити, щось говорити, щось заявляти. Вона молодий, надзвичайно впливовий сьогодні політик. Вона відповідає на запит суспільства. Більшість суспільства хоче пошуку компромісу і припинення війни. Вона зайняла таку нішу, яку ніхто до неї не занімав.
І ця ніша надзвичайно востребувана українським суспільством. Народного депутата Олександра Онищенка повторно викликали у НАБУ. Цього вівторка він на допит не з'явився. Вдруге детективи чекатимуть його 5 серпня. Повістку публікували на сайті Антикорупційного бюро. Якщо екс-регіонал її проігнорує, то у відомстві обіцяють звернутися до суду, аби той примусово доставив нардепа до судової зали і обрав запобіжний захід. Після цього Онищенка можуть оголосити у розшук, спочатку в Україні, а потім у міжнародний. Сам підозрюваний у газовій справі нині перебуває у Лондоні. Пояснюється тим, що у нашій державі не може належним чином захистити свою позицію під час слідства та у суді. Нагадаємо, Онищенко інкримінують організацію схеми, яка завдала збитків на 3 мільярди гривень. Конференція щодо продажу землі, що відбулася у місті Глухів навесні цього року, за ініціативи скандального мера Мішеля Терещенка, отримала несподіване продовження. Днями міський голова особисто викликав до себе в кабінет керівників господарств і підприємств, які підписали звернення проти приватизації земель. За свідченням останніх, під час такого собі прийому Терещенко погрожував їм заблокувати перевезення машин містом, та ще й оголосив особистими ворогами. Самі ж фермери виступають категорично проти завершення дії мораторію на продаж сільськогосподарських земель, що спливає 1 січня 2017 року. Мовляв, живі гроші вкупі з необізнаністю населення у питаннях прав власності на землю може призвести до огульного розпродажу найбільшого багатства країни з молотка. Дії глухівського барина-мера викликають у селян справедливе обурення. На сьогоднішній день, по суті, сільське господарство є основним джерелом доходу господарства. Люди утримують на сьогоднішній день в особистих господарствах корівок, вони отримують сьогодні орендну плату за землю. Якщо ж уявити сьогодні ситуацію, що люди землю продадуть, то я впевнений, що продаж буде здійснено практично за безцінь. А далі спадок, який залишиться дітям, онукам, можна тільки здогадатися, що буде від цього. То, що збирається провести українець іноземного походження, ми розуміємо про пана Мішеля, говоримо, я багато про нього чув, але щоб не сталося така ситуація, що він в силу свого західного типу мислення не зовсім усвідомлює, що там відбувається. Тобто, якщо це земля сільськогосподарського призначення і вона реально належить громаді, то, звичайно, ніхто без громади її не може забрати. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось.